Такі фото нам надав Микола Юрковський, член Національної спілки журналістів. За його словами, цим автобусом 31 серпня до Плужненської гімназії перевезли 17 вихованців Вовковинецької гімназії-інтернату. Як розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директора закладу Оксана Кошелюк, їм прийшов рекомендаційний лист від обласного департаменту освіти, науки, молоді та спорту про переведення дітей-сиріт. І нам пояснили, що ми повинні передати дітей на Плужне, а нових дітей, оцих, що ми зараховували на один навчальний рік, сімей зі складними життєвими обставинами, ми зарахувати не можемо. Для дітей із таких сімей, розповідає Оксана Кошелюк, обласний департамент освіти не виділив цьогоріч путівок. Хоча до закладу батьки зверталися. 39 дітей мали б проживати у таких кімнатах. Їх підготували до заселення. Вихователька родинної групи Оксана Громик показує блок для дівчат. Тут знаходиться купіл. Тут трошки зараз ми рушнички поскладали, тому що дітей немає. Тут ми пригощались. У нас холодильник, є в нас плита, є в нас всі умови. Тут у нас кімнати для дівчат. Тут проживало дві сестрички, бо в нас групи родинного типу. Тут проживали в цій кімнаті дві сестри рідних. Голова профкому Вовковинецької школи-інтернату Сергій Ковальчук розповідає, їх колектив про ліквідацію закладу не попереджали. 63 працівники зібралися в актовій залі, щоб виступити проти цього. 23 вчителі і вихователів, інші обслуговуючі персонал. Це нічні няні, це сторожа, це технічки, це прибиральниці, бухгалтерія, їдальня, пральний кабінет. Діти всі, які були в нашому закладі, були... Були переведені в інший заклад, і наш заклад стоїть на порозі закриття. Тимчасово виконуюча обов'язки директора закладу Оксана Кошелюк каже, через те, що немає дітей і навчання не розпочалося, доведеться колектив скоротити. Ми будемо звертатися, але нам нічого не пропонували, на жаль. Про працевлаштування людей, на жаль, немає такої можливості. Територія Вовковинецької гімназії – 85 гектарів, розповідає голова Вовковинецької селищної територіальної громади Сергій Волковинський. У трьох двоповерхових будинках зараз проживають працівники гімназії. Всього 32 квартири. На сесії обласної ради питання ліквідації гімназії ще не виносили, зазначає Сергій Волковинський. Ми розглядаємо зараз різні проекти, які нам пропонують, щоб утримати. Це можна зробити реабілітаційний центр. Нам хоча б, щоб утримали цей ліцей, навчальний рік цей, ми за цей період могли б написати різні проекти. Голова комісії з гуманітарних питань Віктор Бурлик розповів, рекомендували ліквідувати Вовковинецьку гімназію-інтернат через нестачу грошей для її утримання та малу кількість дітей. У нас є на території області три заклади. Це Вовковинці, це Оринин і це Плужне. І згідно нових цих державної програми не буде освітньої субвенції на три заклади. Тобто по факту має бути просто де проживають діти. Тобто як дитячий будинок має залишитися під напрямком якраз департаменту соціального захисту. За коментарем ми звернулись в обласний департамент освіти, науки, молоді та спорту. Нам відповіли, поки не можуть прокоментувати ситуацію з Вовковинецькою гімназією-інтернатом. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.